Дональд Трамп припускає, що Путін причетний до вбивств та отруєнь. Про це очільник Білого Дому заявив в інтерв'ю американському каналу CBS і додав, що йому доводиться бути жорстким у спілкуванні з главою Кремля. А ще Трамп зазначив, що Росія, а також Китай втручалися у президентські вибори США у 2016 році. Американський президент також заявив, що задля протидії російській агресії надав Україні набагато більше військової допомоги, ніж його попередник. Зокрема, йдеться про системи Джавелін. Я той, хто дав Україні наступальну зброю та протитанкові системи. Обама такого не зробив. Знаєте, що він зробив? Надсилав подушки та ковдри. І він також той, хто віддав частину України.